забувся, як тут плавати. А може шмякать? Шмявкать я забувся. О! Динь. Дігідон. Тобі треба... Потаскать? Тут тук-тук. Кирило дома. А як? Ну мені це. А, Б. я забув. А, феечка. Лю. Ля-ля-ля-ля-ля. Ну типа шо? А. Окей. А як? Як? Ну, кветочки ты ж любишь. Яке окно? Не ведаю, не памятаю. Не ведаю, Николи. У тебя А. контроллер. Вон. Да! Пливи, моя котечка. Выдружка. Ой. Дякую. Ну, вибач. Ладно, я серйозно вибачаюся. Сюди. Сюди! Сюди. І... Ой. Тобі треба перескочити. Я думаю, мені не заб'єст. Я ну просто завсюди. Я ну не можу на одне місце просто стояти. Угу, добре. Тобі треба... Бомби. І... Готуйся. Гадуюся. Нет, не поспел. Ай. Бомби. І... Да бомби уже. Ось так. Я маленечка феечка. Так, чекай. Мгм. Ось так. О, допоможи. О. Полез. Ну давай. Я боюся. А, гляди, яка прихожість. Вау. Я б жила у гэтым кеслі. Wait, Zoe. Yeah? Is this by any chance the story you submitted to Raider? No. This is А я a худенько story of пройду. mine from when we moved away from the countryside. And you wrote Ну, this фотку because вёску you приведем, сказала Зоя. sort of. Почекай, стань Гарилий. Гарилий. Мені треба чи... Ти зможеш льод гэты, ну, роздолбити? Не змогу. Ён ввогуле інтерактивний. Чо? Почекай. О, гляди. Ага, гляди. Що? Шо? Як далі? Кекем. Хыч. Оп. А я. Ах ты ж. Ну, доходи. Уи. Эльза. Шуп. Эльза. Эльза. Я фейлельс. Эльз. Так, а тут что? О, все. Лазли, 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 лазли. Ты ж горила. Намадрила. Ладно, я тебе бичка. Добре. Ну ты ж... Да блин. How do we get in? The Ice King's full of tricks, but then again... Так, Лизяный король, не иди там. Акуль. Побегли. Ну я ж маленький. Ага, я бачу. Груд, успокойся. А, гляди, тут задачка. А. Иди думай. Тут не повинна быть подсказка. Подсказка? На Подсказка, тебе. подсказка, подсказка. Подсказка.
Хікем. Ось так, будь ласка. Дякую. Ой. Ла-ла-лей. Ла-ла. О! А. А? Гляди. Так, гляди. Угу. І які? Які натискати? Розказуй. Перший гети. Я не ведаю, які. Почекай. А, мені треба їх поміняти. Що поміняти? Почекай. Які тиснуть? Я не розумію. Я не розумію, що тут робити. Які мені тиснуть, ти мені говори. Я не ведаю. Ну, гляди на вияви. Это... Почекай. Дитя. Мені треба А? погляди. Так. Гет. Почекайте. Это. Ага. Тепер. Подимається? А треба Все, далей. Так що далі? Я зрозуміла як. Ну, говори що. Это... Не гета, говори. Просто начинщись на любую. Що, дерева? На любую. Дерева. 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 Далей. Любую. Не тое. Другое. Та Другое. ну не да. Треба на любую і хутка. Гляди сюди. Любую хутка. Гэта першае. Хутка. Не, гэта першае, гэта другое. Першае дрэва. Першае дрэва. Натискай. Першае дрэва пастаў. Першае дрэва. Дрэва. Другое пастаў гэтых дзве кропкі. Ну гэта замало. Ну, оставь Просто нечто. натискай на любую. На любую натискай. Не. Это выиграй, значит. Ага. Далей. Это. Не! Древо! Це другая. Яна не дрэва. Хутка. Дрэва. Та, то треба худшей. Натискати треба на любую. І Як я сама ска- розберуся. Добре? Як скажеш. Хутка! Готовий фото. Стой! Кропки. Далей. Древо. А? Угу. Ладно. Я пошня хутка. Ну що, так і робимо? Давай. Шматкровки. Это у нас... Древа. Это. Добре. Апошні. Хочай. Дві кропки. Дві кропки. Раз. Гасла-гасла. А, меня бесит коты. Пазлы. А. О боже. Газла-газла. І що? Тебе треба може на гэта кубок? Кубик! Я не устаю. Коллегам. И я не буду что делать. Ага. Що робити? Треба глядеть, погляди зверху. Погляди в мой Ой. екран. Почекай. Люди, може тобі треба... В мой екран погляди. Ой, я сама розберусь. А так що? Ну, ты глядишь в мой екран? Да гляджу. Далей. Гляди. Що? Бачиш, там такі зелені
Може гэты треба натискать? Не разумею. Ну, темно-зеленым. Темно-зеленым На мой экран гляди. Я не могу темно-зеленым. Я разумею, але натискаць. трэба паўтарыць гэтую дорожку неяк, ці што. Я не разумею, до чого гэта паяць. Тебе треба може на гэтую. Устаю. Натискай. Не натискается. Я не про гэта, а про постукать. Постукать. Горыла. Горыла! И постукать. Не стукає. А дай мне это что-нибудь. Що робить? Чекай, зараз Давід. А, може його рухати треба? Ну. Може його тебе порухать, дорвать готов сам. А ти ставиш тормози. Да як його треба куди? Ну, туди, до увоходу. Подимай ти, ось гэты. Що подам? Я сюди приходжу. Ось гэты подимай. Я сама. Бачиш? І он тормоз. Другий подимай. Так, далі гэта. А, Так, почекай, ну. воно мене заб'є. Не, Давай. опусти, мы вернемся до того, что шали. Вон той. Вось цяпер левый. Это? Не, Який? Який? вось гэты. Это вугле право. Ну, як кому? Так. Цяпер не, калі сюды мы вернемся. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Як? А може тобі потреба провести? А! Ведаю. Ще Подимай про той я кажу. укут. Це? Ось гэты. На мой экран погляди. Я вже полетів. Так, цяпер вось гэты. О, все зрозуміла. Ну, Далей. Давай, починка. Що? Далей? А. м. Блин. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Може, почекай. Може, на ось гэта нам двоїм самим просто ось так. Не, нам что-то треба загнать гэты кубик. Ну так. М, Мы можем загнать сюды. А нам сюди не треба, правда? Що я зрозуміла? Тобі треба ось загані ось гэтачку тут кубик ось сюди. Ну, далей. Потім ось так. Сюди. Так. Потім? Так. Сюди? А, ні, почекай, Ну, почекай, добре. почекай. Я переплутала. Нам треба Дай мені загнать. подумати. Дай мені Ось подумати. сюди треба загнати. Дай На эту дорожку. мені подумати. Думай. Ось сюди треба загнати. Я ведаю. Питання є.
Почекай, я можу його спинити? Не, Поспробуй. тільки гэтымі тормозами. Ой. Ну, Почекай. подимай гэты. Почекай. Поспробуй. Подимай. Почекай. Поспробуй. Что поспробовать? Кубик. Вось гэты Кубик. Мне треба кубик. Спробуй. Хочу поглядеть. А. Ты помрешь, ну. А! О! Вось гэты подимай. Дик. Давай, давай. Так. Теперь гэты. Теперь гэты. Ой, зараз. А! А теперь той. Що, я зрозуміла. Давай. Давай. Да. Ну, ты ж не стой под стрелой. На. Нарешті. Дякую. Нема за что. Ти мой. Чего, погнали. Ракуль. Тобі треба стати видрой. Видрой! Ты драй? Буль-буль-буль-буль-буль. I'm kind of looking forward to meeting this Ice King. I mean, Ну ти такий милий. Ты, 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 Ля. ты, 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 ты. Фу, откуда так рыбы воняет? Так ти ще так риба. Ты, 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 ты. Так, что дали? Видра! Вода! Видра! Вода! Алло, Так вида! А, Бе. яд? Буль. Ядра? Выдра. О, тут. Лап. Бульк. Бл-бл-бл. Давай. А! Що мені з'їм? Хапай. Пакуль. Бывай. Буль-буль. Буль-буль карасик. Пакуль. А я на воду пасти отсюда не могу. Снова то же самое. Що це було? Що це було? Ой. Божечки. Що це було? Що це було? Я боюсь о машине. А я не. Уи! О, гляди. А! Пофлів бульбу. У бульбу? Ховаємося знову у бульбу? Так. Пам'ятаєш свинок? Головне не поставить літеру В. Тихо. Не Что? протягивай. Почекай, Чего? Полтори, я хочу Не все, послухати. глядим. Що это? Мяу. Хдыш. Нам треба вернуться. Куда? Блин, это ж киберпанк. Все. Погнали. А як тут бігче? Я А як з- тут какать, ще спитайся. Ні, почекай, я просто зовсім забилася, як тут Подсядьте. серйозно бігати. Мы ж тут были. А там... Тато... Мені треба настройки, як тут ран. Тут- А, Левый. все. РТ. Нет, тут ран. Плавать еще потом. За компуктери. Что компуктер? За компуктери. За компуктер. За компуктер давай. Чекай, забыл еще нет кнопка. Нам капец. А, гляди. Солнце, что ли, окружили? Угу. Что Пошли. ли? Він що він? Что ли? Ничего Что не знаю. ли? Ховайся за экраны. Шуп. Бум. Соника. Я кинул уголь, взрывается. Шуп.
Стой тут! А. Я поперечек. Остенцы. Ну блин, ну. Да вы. Все, экран валится, капзда. Куди далі? Нікуди. Доганяй худший. То не почну. Конечно, так то. А, ну. А лестницю. Не кричи. Нічого ніколи не можу зробити. Так само не могу. Ну ти зря не розстраюєшся. Надо А как-то я не так. расстраиваться. Ну чого розстраюєшся? И як это открывается? Lovely Tранди, змія. О. А! Який... Гляді, у It Takes Two був парник, пам'ятаєш? І тут знов парник. Важливо, со мною. Ховайся в тень. В тень. Хавайся в бульбу. І в бульбу так само. Куди нам дали? Сюди. Ні. Я не добегла. Каратей, погнали. Не, ну Зараз як бункне. Соніка може бути ось Это не таким? Соник, это термоядерный реактор. Сюди бумкай. Хто пробач? Термоядерный реактор. Що він так шмат? Это такое Взрывается. Соника, или штучное, или маленькое. А, Сюди, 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 сюди. какам? Какамба будете позднее, сюда. Ну, все кукумберы попалило. Шкода. А нам туди. Ну, А я далі пішла. а я... Шмяк. Ай! Слухай, мы не в Я одной тут. команде. Та-та, Алло, я тут. алло. Що? Мы не в одной команде? Ну, я тебе чекаю. Ну так а що ти радуєшся, коли мене спалило? Во выскочил. Ладно. Простий день. Не простый день. Шоп, погнали. А, ща. Шумпаем. Ой. Ой! Біжи! Куди біжи? Куди нам ховатися? За шклом. Я за шклом сховався. А, я только что. Блін. Да блин. І куди вдаль... Тобі треба було на Зої! кнопку! На Зої? кнопку! Якую? Де? Вось! Я там був. А я... Ой, як далі. Ну як мені далі? Не видно. Не притисни мене! Подходь. 3-4. Ага. А я. Ну а як я тут? Туди запрыгну? Да стой там, на холеру ти йдеш назад. Як ти туди? Як ти туди? Іди стань у ліфт, не трой голову. Дик, І все. ти не можеш. Добре, іди далі. Я не можу далі без тебе. Не вертайся, коли ласка назад. Ніколи, не вертайся более назад.
А то мы ніколи не пройдем в эту гульню, ну. Худший! Шлоп. Не треба було зараз. Хутка! Да ти! Дякую, тата! Мне треба постоять? Так. Добре. А, Я не можу Ладно. поміряти спокійно. помру. Стой. Шлоп. Ось тепер. Хутка! Іди худший. Що я Так. чинила? А, таким же чином. Стой. Що це за окно? А. Чакай вуп. Шлоп. А я... Ай. Ай! Да стой там, ну. Чакай швупа. Швуп. О. То, що треба. Ух. У мене сонячний удар. Малич. О, блін. Я не пойду, не все. Ага. Розуміло. А я тут поки що постою. Почекай. Ох. А я хутко просто пробігаю. Ай. Розуміло. Тихо, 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 я зараз Запалися. подсмажуся. Будеш у нас з сарделькою. Я буду О, як подсмажений ти- сарделевым хай. Худший! Так, не гони меня, я не могу так. Худший. Я не такі спритні. Добре, що я Зоя. Добре, що я Зоя з мезозою. Добре. Мяу-мяу нечто не справляється. Ось сюди. Pretty stable. Ти мяу. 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 Нинджа. Я в тебе потрапила. Так. А! Так, Куди? Бывает. сарделька. Почай! Куди? А, Б. зверху. Бывай. Не поспели. Мяу. Мяу, мяу. 3-4 погнали. Мяу, мяу. Не. Ну! Зоя. Чей. З Налік другого- 3. Раз. другого боку. Погнали. Налік 3! Я сказала налік 3. Раз. Не. 2. 3. Да не ты бог бежишь, боже. Налік 3. Ты справа бегай. Налік 3. Справа. Раз. Налік 3. 2. 3. Хутка. Нарешті. Я-то худка, а ты? Хутка. Jeszcze. Побей! Ні. Куди ти поперлась? Да треба долізти.
Ну, треба далі йти. Протоплай. О! Я не хотел. А, Боже, шкіт. я успотел. Ні! Ні! Погнали! Ні! Ну что ты чекаешь? На лік 3. Раз, Пасля пух. 2, 3. Ага, Дякую. кривоногі. Дякую. Давай Раз, ще раз. 2, 3. Я пукнул. Я как раз пух, таки, на лик 3. А, Не лезь. раз. Пух. Побегли. Далей. Худшей. Что ты до меня шемишься? Тебе не мешаю. Я себе про гэта і кажу. Ага. Так, після пуха треба пробігати. Ясно. Що, я тут буду. Чекати тебе буду. Пух. Чекаю. О, моя ножка. Угу. Я чекаю. Каля мене. Чиха. Вони такі розумні, як Чиха. тобі здається. Я. І не такі спритні. О! Пух, куди далі? Ня. Ня. Ты что, Эльзу переглядел? Перебігу. Бил. Боже. Куди? Б. Налево, направо. Далей. Центр, лево, право. Да. Ты направо, я налево. Чекай меня. Раз, два, ты направо. Не понимаю. Нормаль что? ДК. Так, Где? погляди, кольки кнопок напереди. Ой, Я зрозуміла, ні, куди? Та ні. Ні. Я Я- зрозуміла як. Гляді. Я так. А, ну, одна не натиснутая. значить. Так. Есть. А я! Поспеешь, ты зараз врубишься. Як? Як? Просто доскокуй. Тата. Ну доскокуй. Да я не могу! Я шит роблю, по центру иди. Скажешь, коли идешь? Иди. Шит. Центр. Я не могу! Добре. Помри! Тобі треба померти! Не треба. Шит наперед. Ой-ой! А ось тут треба комусь шит тримати. Хто тримає шит? Біжи. Що, зрозуміла як? Утка. Я
не поспел. А, у кожного свой шип. Так, Да себе! Да себе! Там! Да себе! что до сих Да пор? себе! Там есть другая! Алло! Боже. Damn it, damn it, damn it! Final push! Go, go! Персональний шип у кожного. Я ведаю. Він довго заряджається. Після пуш. Ну чому він так довго заряджається? Він так довго заряджається. Він вельми довго заряджається. Ай, А, нам треба разом. треба разом так. Тобок, ти за мною? На 3-4 разом. Той перший шип. Я Пошля хитром. Після пух. Пух, побігли. Учай! Ти! Ой. А я! Я померла, но... Ну, хоть ніхто добіг. Кріпкошин! Засіг отсюда. Здиш. Зараз буде великий бздиш. И черный идет. Это не я. На. Уля! Галіля! Ти, Галіля! Это было эпично. Так. Мы не заканчиваем стрим. Мы идем. А. Я ведь! Все. Я маленечко ведь. Стань, витри, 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 витра, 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 витра. Чому витри? Мені треба. Ну показати. Мне не треба. Витри, стань. Покази. Витрий. Звичайно. Ти. Стань ще раз. О боже. Ти. Ура. Ну, дякую, ну. Ладно, вибач. Все. Так, що? Витра! А, не ви. Пузо. Кекем. Кекем. Мы будем змагатися з великим котиком. Вышки. О. Котик! Иди сюда. Кс-кс-кс. Ай. Що там? Ту-ту-ту. Джербари. А, на. Що? Ой, мне классно. Рэп. Курап. Go. Божечки. Там буде великий котик, погляди, який великий клубок. Не, у меня не котик. У меня нема котика. С таким великим клубком. Ты уявляешь себе, какое там басенька вылези? О, полези. Иди что дошла. Мяу. Лена придумала ледяного короля на базе Котика. Капец. Капец. Швренк. Мы не будем забивать котика. Я б забила.
Что? Get me or die. Пісті мені, альбо помри. If it is then. Whoosh. May I ask who dares disturb me without Хто giving me cause? We're here дозволь to end your icy reign of terror once and for all. потурбувати мене? Rarely do I ever get humans on my menu. Well, poor me. Звичайно, в моєму меню нема людей. Must be my Але напевно, це мой щасливий день. He shapeshifts to Як тобі? Pearl is Баранокот. Пригоже. Это баран. Баранокот. Саблізу. Мяу, він сказав. Ой, нам Так це ж капзда. міу. Міу. Нам капзда. Дик. Що? Дик. Що дик? Піндик. Кір дик. Був би дамі. Б. Лапи. Бочки, чому він такий милий? Не відаю, який він милий, але сачи за лапами. Ой, так це звичайна Бася. Не хвалюся. Ага, звичайна Бася, добре. Это звичайна Бася, бабася. Яка любить ще робити. Ходиш, на тобі Бася в морду. Ну, у мису пробать. О, все. Ніхто не забороняв бути феєчкой. Ай! А я просто стою на місці. Ніхто не забороняв бути. Вау. Хе-хе-хе. І що з ним робити? А, йому треба у пузо. Куди йому, де? Мені йому треба в лоб. А не в пузо. А йому треба у пузо. Мені треба в лоб. Давай, хочай, хочай! А, А як? тобі треба йому на лоб. Ну як? Блін. Давай, хочай! Тата, лоб! Лоб! Та- Лоб! О, божечки, ну. Я не вірю. Лоб! Лоб! Ай, додумався. Ось так? Ну, По морде? так. Ага. Я рот! Умыть. Умыть. Ай! Я... Ну, це звичайна Бася. Що, б'ємо, а бачу по миші. Ну, я просто стою на одному місці. Ай! Ай. Ну, достояло. Ну так. Що, я зрозумів. Б'ємо, бачу по миші. Але чому це Айскін? Він такий милий. Я Ай! його попечила. Ай! Утка, Чекай, я мертвий. покуль що я йому... Вось! Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Уважливо. Я йду гулять. Уважливо, я... Лапці! А! А так это... Басе по миші. Ой, всё. Ай! Баби, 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 а! Баби, баби, а! А! Будь живи, живи! Живи, тата, живи! Малпа живи, живи, малпа живи. Лови! Не зараз. Блин, малпа не скочить. Хе-хе-хе. Where are you? Я Пузяка! Я хочу погладить Пузяку. Пузяка! Где моя Пузяка? Пузяка! А блин! Пузяка! Пузяка! Лови! Да это Всё. Пузяка! По мышаке! Пузяка. По мышаке! А, блин, ну и он меня пробил! Своим мордой. Битый кучек. Так, маленький становись. Чтоб Кассандра тебе не... А, о, Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. не такой уже и ля-ля. Покататься на воднике.
Уважливо. Чекай! Вот и ж котик. Помыщаки. А, знов? Боже. Ваша. Б-б-б-б-б-б. О-бо-бо-бо-бо! Допоможи мне Господь. Благослови меня, Бася. Ну, я благословляю тебя. Я Бася сказала! Отбираешь славу у Баси. Так, Буль-буль! Алло, буль-буль! бі! Бил. Бемц. Все? А я не буду Учись! впливати. А, мені треба виплисти? Так, учай. Хоп. Не поспел. Молодец. Ай! Не. Мені треба виплисти і надавати по миші. Так? Так. А зараз тобі треба Вижити. проветриться. Ай. Я уже достатково Ай. проветривалася. Я проветрилася уже. О. Давай, худенько. Я не Бим. мог выскочить. Худка. Блин, я помер, я не мог выскочить. Молодчина. Профокус Все, решать. профукали? Ага. Стережися. Маленьким. Ой. Ну маленьким гэта ідея. У маленького есть нрец. У великого нема нрца. А у зусім маленькой? Не ведаю. Ляди. Бульк. Лови! Бум. Хутка випливі. Випливі, Блин, він хучей. мені знов прибив. О, божечки. Ще профукав. Краті, під його не треба. Під його не треба. Виключи мікрофон. Не Треба. могу. Ай. Теперь можешь. Гря. У воду! Кутка у воду! У воду, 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 воду! Почекай. Да у воду, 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 бум-бум, бим. Хутка, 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 хутка! Зараз! Ну. Тихо, тихо, тихо. Бим, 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 По бим, морде, бим, Бася. бим. Бедный котик. Бедный Я котик. люблю котик. Да я How dare тебя you? пощемели. Да он... Малпа. Мяу-мяу. Мяу! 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 Нет. Не просуя! Так а что працує? Камеки Ай, шарит! Камеки пусти! Камеки пусти, ты укуси! Камеки пусти! так а что робить? Бегче. Бежи, Оу, все. бежи, мой котик! А я полетаю. А! Я добегал ще. Ну, а я долетелась. Фу-фу-фу-фу-фу. Фу! Гэта камяки треба на ось гэта саме. А, Гэта камяки треба туди. Ну, тебе не розбурили. Добре. так. Іди сюди, кить, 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 кить. Кити, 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 кити. Китик. Хей, котик, може ми просто поговоримо? Не. Мы не поговорим. Вода. Кучай! Блин, я Мене зараз спробував. виб'ють. Меня Дякую. зараз виб'ють. Я не поспех. А! Ясно. Камяки пусти! Побегли. Камяки! Фу, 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 фу. Фу, хто до гэтага ўвогуле дадумаўся?
Гэта быў не. Шкода. А може Бася? Рвікі тетуль. За мной! Драпайте отсюда, драпайте! Ну, Я не драпайте ж. подрапався. Я забыла еще, что я не феечка. Феи, мои феи. О, я придумала, гляди. Я ж фея. Ну, я вот тут сиджу. Ай, Я, блин. бежи. Финляндию. Дю. Трудно. Дю, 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 дю. Дю, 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 Що дю, ти дю. робиш? Ничего особливого. Хутка, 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 вода, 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 Ясь. вода, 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 вода. Давай. Даю. Бэум, бэум, Даю. бэум. Помар. Бум. Зе. Ау. На. Бася. Фу. Фу! Такі малі. Don't let him trick you. Пшик. Псик. Псик, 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 псик. Ну, я такі милий. Ура! Теперь у якої історії йдемо? У малпу. Малпіну. Малпову. І все, його не скончилося, все? Hope of spring has returned to Ми ж просто этого ледяного короля перемогли. after. І жили недовго, і щасливо. І померли в один день. От Басі. Ой. You could do better than that. Alright, the monkey part didn't completely suck. I knew you'd come around. Glitch. Куди? Гліч. Куди? Далі? I can miss this place. Ну, Let's go out. король Балпо був не такий дренний. Ну, видиш, було нормально. Зараз Ну, що буде ж, найпохоже. это думають собі. The situation І не додавати. Look, I've got a plan. We're going to Ех, get це ще ефективні менеджери. Бла, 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 бла. Чомусь я не вельми серйозна. Відомо. А може гэта вось тата, які з It Takes Two? Ну просто, ну, у їх Такі голоси. серйозні? У їх голоси однакові. Ага. Я так само був такий серйозний, але от у мене костюм такий був з чорною Боже. кашулею. Розкажеш потім. Ні. У меня без гальштука, ну вот, брана вообще так, как и он. И окуляры у меня были. Ну, я хочу вже туди вийти, я хочу... It can take. Ну, идти долго это будет, а я не это. Куди ми? Треба доведаться. У кого на його стоп? Так что не придумал. hit it. Выключай. О, я надо посолить кашу. Neo, Мяу. Zoe, Яу. Hello? hello. This is Raider, CEO of Raider Publishing. Do you copy? Не звони сюда больше. Wait, I will find Всё, a way to бывай. stop you. Do you hear me? I will find a way to stop you. God damn it! No, you don't. Динь-динь-динь-динь. Така музика. Швуп. О, О, ми в Клас. різних командах. Клас. класс. Класс. О, класс, ясінька. А, космічний десантник. О, великий Вархаммер. суп на варыне. Вархаммер? Ну, погляди на их, какие это Вархаммер. Так, гвардия некая. О, великий суп. Так на это варыне. твоя історія чи когось ті Ну, інших? погляди на них, ну, відомо, що моя, ну. Ну, синче, Мія. Gonna be fine. We're all gonna be fine. Зої наш по казочному. Може, гэта вухлі мандаловці. Максиму.
О, вываливаемся. А коли не? Зои нечто... Зои нечто надто хороброе для меня. Полетели! А? Я червоный? Рули давай! Да рулю я. О, великий суп наварили. Ось так висадки, звичайно, і виглядають. Ну, ви що добре. А, нічого доброго. Куди? А. Б- А! Мы скрадем некалькі ідей. Гэта ўжо нават не ідэі, гэта ўжо як мы любім, мы не Вархаммер. ўмеем лётаць. Студыя Хаймер. Так, дзе хто? Дзе куды? Куды? Як тут плаваць? А дзе ты? А, що зрозуміла. Оу. Гэта што, мне патрапіць трэба? Так. О, А я перша. А ты... Ты жива яшчэ? Так. Так. Хто апошні? Бух! О, А витра? ніякіх выдраў, гэта суровы А. цыберпук. Пуньк. Да і пуньк таксама. Дык. Давай, зараз нехто націсне на кнопку і нас гэта... Пакуль. Зліваемся. Ой, не. Басейн! А? Басейн! Бульк. Это не бассейн, это канализация нейкая. Боже. Не испорти мне весь настрой. Я люблю А бассейн. что, ты воды покаштовала, что настрой испортился? Там надо шмат хлорки. Фу. Но мне подобается. Бассейн. А у меня еще бурбалки поднимались. Пакуль. Поледи, откуда тебе бурбалки, поледи? Что ты такое робишь, что у тебя бурбалки? Не ведаю, что ты робишь. Что ты робишь у бассейна, что у тебя бурбалки? Гляди, який велизний бассейн. Ну все, я без тебя пришла. Опа. Все. А чому червоний? А чому я синий? Тому що суп наварили, ти ультрамарин. Та-та. А... Ого, А, ахти. это для блакитных. Это для бляклейтных. Пизи, Бляклейтных. пизи. Ну давай. Это для бляклейтных. Тебе. А! Ну, блин, какие мы марсианские хроники. Уа! Our guns are calibrated for Чекай, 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 Що? чекай. Ось тут спиніся, Ніяких колечко. перепинків. Спиніся. Спиніся. Полети на меня. Не, полети на меня. И мы сегодня домовлялись до першого босса. Ні. Як завсёды. Так, Ні. все. Розвітуємося. Ні. Мяу. Хочу тати, ну коли ласка, трошки. Коли ласка. Розвітуємося. Сам тебе. Чё, бассейн. Змою свою. Покуй. А. Почекай. Все, я змиваю свой сором. И суп наварили. Во, якраз ось. Великая каструля, суп з ультрамарина. Да, а что я несу? Давай розвітуйся. Нічого. А. Ну ладно. Ой, великий суп наварили. З'їжте супчик смачно. Пакуль. А як же ж варите яйки, суп з крабом. Ставьте лайки. І підписуйтеся.
І валиться яйки! Все, бывайте. Какуль.